Максим В'ячеславович та Галенко Анна Володимирівна. Шановні Анна, Максим, ось і настав цей день, 29 квітня 2022 року, день народження вашої сім'ї. Я щиро вітаю вас з цим днем і прошу вас перед усіма присутніми відповісти, чи згодні ви, Анна, все життя бути вірним дружиною Максима? Так. Чи берете ви, Максим, за свою законну дружину Анну? Так, не другий, а там. Знак сімейної злагоди і щастя, прошу вас визначитися.